Артем Торопчин – студент, майбутній дизайнер, архітектор. Поетом себе не вважає, але використовує поезію для передачі пережитих у житті складних емоцій. В світі стільки суму, ті самі дороги, ті самі краєвиди, ті самі думки про те, як дожити до завтра – но є один спосіб, як позбавитись від суму. Це проста усмішка. Усміхайтесь хоч через біль, навіть коли місця на руках для порізів немає. Саме тобі дано прикрасити сірі будні. Перша дівчина, друга дівчина, третя дівчина. Не хватає грошей, щоб втопити. Усмішка першої, голос другої, вигляд третьої. Хоч бийся головою об стіну, хоч кричи, що більш не будеш, хоч бий посуду від злості. Но сам знаю, що підсів на цей наркотик. Любов і є насправді наркотиком, бо без нього зникають кольори. Дивлячись на людей, з якими 5 років, рік, місяць, я відчуваю себе чужеземцем. Дивляться, як на чужого, а один на одного, як на сім'ю. Невже я настільки потворений, що зі мною діла вести не хочеться? Поговоріть зі мною, говоріть. Можна й шепотом, но не голосно і хором. Підійдіть і поговоріть. Я теж людина. Стираючи кросівки днем за днем, шукаю, витримую тяжкість в легенях, а шукаю я кохання, справжнє, безмежне і світле, як сонце по ранкам. Мене можна приписати до психів, але я вірю в це і буду йти, стираючи ступні. Сподіваюсь, всім зрозуміло, що саме ми зможемо зробити міф реальністю.